Знав загиблу дівчинку та ймовірного різника. Пан Сергій, житель Придніпровська, ділиться. Коли почув про резонансне вбивство, був шокований. Бо жертва, 11-річна Марія, йому знайома. Я знав цю дівчинку. Вона гуляла сама по собі. Сама по собі. Вона, ну... Да, у нее не было никого, ни приближенных, ни парня не было, да, она гуляла здесь. Знав чоловік і ймовірного вбивцю Марії. Ну, он скрытный, очень скрытный. Очень скрытный был. У него, знаете, вот такие позывы были, как бы, ну, он раз попросил сигареты, он отбежал, там, ну, как бы, ну, скрытный, очень скрытный. 11-річна Марія Біланова зникла у Самарському районі наприкінці січня. Батьки звернулися до поліції 30-го числа. Пошуки тривали добу. Дівчинку знайшли з численними ножовими пораненнями у канаві на житловому масиві Придніпровськ, недалеко від багатоповерхівок. Люди шоковані. Вчора тут багато подивилися. Міліції, того, що вони узнали. Ну, я не дуже так ету. Я хожу і інтересуюся. Так вийшов, спросив, що люди то сказали. Жителі масиву пов'язують трагедію з роботою місцевої наливайки. Там літом особливо, там страшне, що їм мати і деруться, там буває. Страшно. Ну, ми стараємося в це время, як вони там буянять допізна, ми не виходимо. От це генделик, от це гніда наша. Отсюда все починається, треба його закривати. Чому? Ну, вже відсюди там одні алкаші збираються. І, мабуть, той пацан набрався. Я не знаю, нічого не можу. Ну, от єдине, щоб я просив би, щоб генделик закрили цей. Поліцейські затримали ймовірного вбивцю неповнолітньої Марії Біланової. Це 23-річний чоловік. Він був знайомий жертвою особисто та вже мав проблеми з законом. Після певних оперативно-слідчих дій було встановлено злочинця, яким є 23-річний дніпрянин, який скоїв це зухвалий вбивство, цей зухвалий злочин. Після цього, звісно, його було затримано в порядку статті 208 за статтею 115 «Навмисне вбивство». Чи була дівчинка зґвалтована, поки невідомо. Подробиці з'ясовують правоохоронці. Нападнику оголосили про підозру. Йому загрожує до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. Також поліція розпочала кримінальне провадження за невиконання обов'язків батькам загиблої. Саме на цьому місці поліцейські знайшли тіло дівчини. Минула доба, а місцеві вже створили невеликий меморіал на пам'ять Марії Біланової. Даниил Николаенко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».